Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада Сумщина» ми говоримо з сумським міським головою Олександром Лисенком. Олександр Миколаївич, вітаємо вас. Давно не зустрічалися, давно не говорили про те, що встигла зробити місцева влада для жителів обласного центру. І почати хочеться з топ-новини минулого тижня. Я от не перебільшую, тому що всі обговорювали і ваші прямі ефіри із Луцька, із тролейбусів, і загадкові фото там, де що за моєю спиною. Говорю я сьогодні про новий громадський транспорт, який поступово починає приходити до Сум. Нові тролейбуси, їх має бути, як ви говорили, 19, да, до травня місяця. Можете розказати, що маємо на сьогодні, як, в якому графіку, в якому режимі будуть отримувати транспорт, і коли, зрештою, ці тролейбуси вийдуть на лінію? Ви знаєте, я хочу сказати, що, ну, по-перше, у нас таких нового типу тролейбусів також 24 на даний час, тому що ми постійно, кожен рік, ми оновлюємо наш рухомий склад, і ми закуповуємо і тролейбуси, і автобуси. Тому, але саме такого кольору, саме кольору нашого прапору нашого міста, дійсно, у нас будуть вони вперше. Я думаю, в подальшому наш весь транспорт повинен бути таких кольорів. Я думаю, що це такий гарний тренд, який він загальноукраїнський. Я думаю, що так і буде далі. Але головне, щоб транспорт був, і головне, щоб він був комфортний, і головне, щоб його кількість вистачала для того, щоб якісно надавати послугу по перевезенню пасажирів наших містян. Тому, що стосується саме цієї програми, бо по цій програмі ми отримуємо 19 тролейбусів, якби було заплановано до кінця все ж таки цього року, але ми втрутилися в ситуацію, провели перемовини, і я думаю, що вже ту інформацію, яку ми маємо на сьогодні, можна про це вже казати. Я вже анонс такий відповідний робив, що у нас 19 тролейбусів буде до кінця травня. Нас запевнили, і ми сподіваємося, що все ж таки нічого не завадить уже, як в минулому році, тому що ми наприкінці минулого року, в другому півріччі, повинні були отримати першу партію, і перше півріччя цього року – другу партію. В минулому році це були проблеми, із, пов'язані з припиненням роботи підприємств в зв'язку з коронавірусом і також з постачанням деяких запчастин з Білорусі в Польщу, із Польщі, ну, в Україну. Це автономний хід. Але на сьогодні ви вже бачите, що в нас тролейбуси в нашому місті. Особисто чому прийшлося їхати, тому що, ну, ви знаєте, я анонсував раніше ще при прийнятті бюджету в минулому році, я казав, що ми в першому кварталі отримав першу партію тролейбусів із 19. Але знаєте, для того, щоб все ж таки слова співпадали з ділом, все ж таки визначився для себе і поїхав особисто і подивився ситуацію на заводі. Чому? Тому що там три замовлення: це Луцьк, Харків і Суми. Щоб не обійшли. Тому що різна інформація надходила, що є проблеми на заводі. І коли я побачив, що в Харків 46 тролейбусів отримав по договору, отримав цю інформацію, і я побачив перші 15, вже поїхали на Харків, я зрозумів, що ми можемо потрапити на друге півріччя. Нас це не влаштовує, тому що я думаю, що змінювати ситуацію треба терміново з транспортом. І в зв'язку з тим, що у нас закінчується в цьому році програма розвитку транспорту в місті Суми, ми повинні запланувати. Якщо ми вже розраховано робимо з плюс 19 тролейбусів, то ми і схему відповідно повинні змінювати для комунального транспорту. Від цього буде залежати, якою буде і схема для приватного транспорту, тому що в програмі розвитку транспорту є приватний транспорт. Тому ми вирішили все ж таки пришвидшити цю роботу для того, щоб уже сьогодні планувати, і я анонсував це вже, обговорення редакції програми розвитку комунального транспорту з наступного року. І не тільки комунального, а й приватному в тому числі. Тому що, я думаю, мешканці відчувають, наприклад, Добровільна, Тополянська, Васильівка, що у нас при збільшенні транспорту по даних напрямках у нас зменшується кількість приватного транспорту, і це сьогодні здорова конкуренція. І також ми відчуваємо, що якщо її у них немає можливості, то ми повинні також і закривати, вже незалежно від конкуренції, а від їх можливості, закривати ці напрямки існування транспорту. Тому можу вже анонсувати, але можу і просто вже декларувати як відповідний факт, що
Процес пішов, всі 9 перші партії вас бачив особисто. Мешканцям можу сказати, запевнити вас, що все буде згідно плану. У нас вже зараз 2, і кожен день у нас по одному тролейбусу. І до 15-го у нас будуть всі, потім буде технічний огляд, який ми замовляємо. Експерти приїжджають, роблять технічний огляд, дають відповідні дозволи на випуск, і тролейбуси, я думаю, що 19-го вже березня вони будуть на лінії. Ми також плануємо будівництво нових ліній, оновлення, вірніше, ліній, реконструкцію, ремонти ліній, тролей, тому що її при нашій каденції ми почали це змінювати, тому що вона, на жаль, мабуть, і час пройшов в нашій каденції їх змінювати. Ці лінії нові, ми нові лінії побудували, ви знаєте, на Прокоф'єва, на Курський мікрорайон. Зараз ми також плануємо, хочемо все ж таки зробити, якщо вдасться нам зробити це за рахунок цих тролейбусів, автономний ход, щоб нам зробити кільцевий великий маршрут. Ми також це будемо анонсувати після того, але я думаю, що це вже буде можливо навіть і в цьому році, але обов'язково в наступному при новій програмі ми вже будемо затверджувати відповідну кількість потрібну для цієї нової схеми, про яку я також казав. Тому, я думаю, будемо не залишимо без уваги і наші приєднані, об'єднані територіальні громади, тому що ми зараз будемо оголошувати тендер на автобуси. У нас, на жаль, є така прикра процедура, що нам антимонопольний комітет забороняє закупувати автобуси, тому що ми по тролейбусам є монополісти, заборони немає антимонопольного законодавства, якби порушення, як вважає антимонопольний комітет, а от по автобусам ми є конкурентами приватному транспорту, і вони вважають, що ми порушуємо антимонопольне законодавство, коли датуємо і виділяємо кошти, і закуповуємо автобуси. Я думаю, що ми зараз плануємо положення про компенсацію, тому що якщо ми компенсуємо нашому комунальному, повинні компенсувати і приватному. Ми до цього прийдемо, я розумію, і я думаю, що ми розробимо це положення, затвердимо в антимонопольному і будемо далі закуповувати також автобуси, в тому числі і для приєднаних територіальних громад. Якщо проблему транспорту, новий громадський транспорт все ж таки якось вирішить в місті, то на сьогоднішній день, як говорять самі мешканці, дуже складною і практично такою, що не вирішується, лишається проблема ліфтів в багатоповерхівках, більшість з яких давно відпрацювали свій граничний термін. Говорили раніше і робили не модернізацію, а капітальні ремонти, яких вистачає там на декілька років. А яка ситуація сьогодні? Чи є в місцевому, в нашому бюджеті на це кошти? У нас є програма співфінансування, це 70/30 по ліфтам, 90/10. Угу. І також є програма 100% ремонтів, і є відповідна черга, відповідний графік, і ви можете потрапити туди, якщо вже звернення є ваше або депутата, або колективу вашого будинку мешканців, то ви також, або ОСББ Домового комітету, то ви вже там в програмі є і в переліку тих ліфтів, які треба ремонтувати. В нашому місті 1390 ліфтів. Я можу сказати, що половину ліфтів ми відремонтували. Це 649 ліфтів ми відремонтували дійсно капітальним ремонтом. Капітальний ремонт – це від 3 до 5. Не майже всі на 4 роки. Що відбувається через 4 роки? Треба зробити наступний капітальний ремонт. Капітальний ремонт наступний, він вже не буде коштувати 350-400 тисяч, як було раніше, 3 роки тому, коли ви, або 5 років тому, коли ви ремонтували. Чому? Тому що можливо ковиша замінити. Можливо, трос замінити, можливо, щось по електриці замінити. Тобто робот буде менше? Це може бути від 20 до 80 тисяч, може 60, можливо, до 100 тисяч. Це максимум, який може бути. Як це відбувається? Це експертиза 2 тижні до місяця, роботи 2 тижні. Тобто, я думаю, десь з підготовчими, з усіма роботами, це 2 місяці. Зрозуміло, що це можна зробити, і це максимум, кажу, можна зробити і за місяць. Швидко це зробити і все поміняти. Якщо все підготовлено і відповідне обстеження зроблено, висновки є, можна зробити. Беру максимум 2 місяці. Краща процедура капітального ремонту або модернізації. Модернізація – це до 17-19 років. І в минулому році всі, хто йшов по співфінансуванню, це 90/10, всі ліфти йшли. Жодного ліфта не було по капремонту. Люди не хочуть ще раз повертатися до цього через 4 роки. Вони хочуть одразу, якби при такій можливості співфінансування 90/10, модернізація хай 600, а новий десь буде 700. Це з роботою, з запчастинами, з усіма, з документами. То при можливості збору коштів, наприклад, 70 тисяч на новий ліфт, і місто дає 630, то краще, звісно, новий. Новий. Тому що якщо 40 збирати чи 70,
Ну, зрозуміло, таким шляхом ми пішли. Це зменшило кількість ліфтів, які ми відремонтували в минулому році. Що ми плануємо в цьому році? В цьому році ми запланували наступне. Ми розуміємо, що кількість ліфтів відремонтували 649, ще десь 680 треба відремонтувати, це точно. Що, як ми рухаємося? 143 ліфта зараз готові по документації. Тобто проєктна документація на них готова. Десь біля 30 ліфтів вже готові на фінансування і вже роботи по них будуть починатися буквально днями. От, а що робити з іншими? Ми готуємося до того, що по цих всіх 140 ліфтах ми плануємо по другому півріччю. Ми планували кредитні кошти, але порахували наші можливості бюджету, спрогнозували. Я думаю, що по другому півріччю при перегляді у нас буде можливо, якщо ми зараз виділили 11 мільйонів, то я думаю, сума в півтора рази більша у нас повинна бути по другому півріччю на ліфти направлена в тому числі. Можливо, можливо буде і кредит. Тому що я розумію, що ліфти – це те, без чого не можна вже сьогодні прожити. Вода, тепло і ліфти. Це ті проблеми, які в першу чергу ми повинні робити. Тому я думаю, що ми не дарма виділили депутатам по 200 тисяч кожному депутату на те, щоб вони ремонтували ліфти і на співфінансування своє вносили в цю нашу спільну роботу, тому що 42 депутата, всі по 200 тисяч, кожен із них має можливість запустити в проєкт початок 42 ліфти. Можливо, це буде 24, якщо не по 200, зразу 400 на ремонт. Тобто різні програми. Ну, співфінансування в цьому є. Депутат 200 тисяч, ми нашу частку, мешканці, якщо вони хочуть швидше це зробити, і вже зібрали кошти, і запускаємося в проєкт. Тому я думаю, що будемо в подальшому. Цю проблему ми знаємо, і ми її розуміємо, і там, хто б як нас не критикував, і не налаштовував мешканців на те, що щось не робиться, я можу всім чітко сказати, є програма, є кошти, є наша відповідальність, і ми це будемо робити. Повинні дійти до того, щоб ми всі ліфти відремонтували, зрозуміло, що це буде не за рік. Олександр Миколаївич, зима завершилася, дороги вже чисті від снігу, але разом зі снігом дуже по багатьох відрізках наших місцевих доріг, внутрішньоквартальних, в приватному секторі, дорожнього покриття немає. Тобто є стало ями. Стало менше, значно менше. Які плани по ремонту заплановані вже зараз? От на весну, що людям чекати? Тому що, знаєте, дуже багато таких скептичних коментів щодо нових наших дорожніх покриттів, що ось зробили, а вже нема. Тобто, наскільки проблематична ця ситуація, наскільки, от які плани міська влада будує щодо ремонту місцевих доріг? Ну, давайте так, щодо скептизму. Ну, давайте, ті дороги, які відремонтовані капітально, в принципі, по них питань немає. Можливо, якісь поодинокі є моменти, де якась тріщина, зрозуміло, що це також ми виявляємо, і тим організаціям, ну, це основна організація «Шляхрембуд», по гарантії вони повинні зробити, і це вони роблять за рахунок не міських коштів, а за рахунок коштів комунального підприємства, ти свого там заробітку, який вони отримують від також в своїй діяльності. Але що стосується ремонту, ви знаєте, рівно десь ми ще в січні місяці я провів першу нараду і кажу, ви дивіться, у нас зима не холодна, і кажу, що весна буде рання, давайте ми вже з вами працюємо, і знаєте, я навіть маю цей частину, цей додаток до протоколу цього нашого засідання з підписом також директора «Шляхрембуду». Я свої додаткові тут зробив зауваження і пропозиції, але тут у нас 31 об'єкт. З них, вибачаюсь, тут з них є дорожня розмітка, раз, два, три, чотири, дорожня розмітка, прочищення зливової мережі, дорожня розмітка, дорожні знаки, мінус 4. Хорошо. 27 вулиць. Ви знаєте, що сьогодні до цих вулиць додається ще 7. Чому? Деякі, ну, зрозуміло, що ці не можна не ремонтувати, тому що ми по них вже, це, до речі, було тут в круглій залі, ми робили цю зустріч з депутатами, спеціалістами, з головами фракції, ми обговорювали всі питання, можливо, ми щось забули, будь ласка, на вашому окрузі скажіть, що треба, на яку дорогу треба звернути увагу. Хоча я їх знаю всі наїзду ці дороги, де ми починали, де треба зробити, капітально. Сьогодні ми додатково
додаємо в цей список дороги. Тому що я думаю, що на Баранівку їздили, на Луку їздили, бачили, що на мосту, бачили, що біля Барси, бачили вулицю Косівщинську, бачили багато інших вулиць. Та навіть вулиць. І в центрі, так. Навіть і в центрі була ситуація, коли у нас в цьому році були такі перепади температур, що не тільки люди страждали від відповідного тиску внутрішнього, так, а і зміни свого фізичного стану, а також і дороги. І там, де це було не капітально, і там дороги, де, по яких в минулому році, можливо, ремонти не проходили, і відповідні тріщини є, порвало просто, і такі ями були, що, зрозуміло, здивувалися навіть на Прокоф'єва, і ми в тому числі, тому що у нас по вулиці Прокоф'єва є капітальний проєкт, ми все хочемо її зробити, але в минулому році у нас була Харківська, в цьому році у нас буде Лужпи. Я думаю, що знову Прокоф'єва у нас буде середньопоточним, і частково, а вже через рік, в наступному році, ми будемо капітально робити то, в тому числі і Прокоф'єва. Але які вулиці будуть ремонтуватися? Ну, я думаю, що Ільїнську ми дійшли до повороту на Чорновола, і далі будемо йти до поворота до вокзалу. Садова, Пушкіна, 9 травня, Новоміцьке, Привокзальне, Білопільський шлях, Покровська, Псільська, Борова, 8 березня, Декабристів, Дорогомишського, Інтернаціоналістів, частина та до річки від Лужпи. Провулок Косівщинський, там невеличка ділянка залишилася. Терезова, Нижньосировацька, Перша Оболонська, Широка, частково Шевченко вулиця, не бульвара, вулиця, також Шишкарівська вулиця, тому що там бордюри стоять, ота ділянка, яка вже там десь 4 роки була підготовлена, але бордюри стоять, але не робиться, в цьому вулиці плануємо. І також Чекалина, Чайковська, довго до забору. Такий невеличкий перелік. На яку суму невеличку? Ну, сума, це не то, що 10, це 76 мільйонів. Це ті кошти, які ми виділили в бюджеті і плануємо зробити. І також я не сказав про вулиці Лужпи. Так, вулиця Лужпи, там виділено буде з державного фонду, буде виділено 50 мільйонів, та частка буде також наших коштів. І ми починаємо вулицю Лужпи обов'язково робити, так як ми і планували. Це капітально, дві сторони. І плануємо все ж таки оновити. Ну, і також хочу сказати про тротуари, тому що у нас також і кошти ми виділяли на тротуари, це більше 10 мільйонів. Я думаю, що додатково при можливості, коли будемо перегляд бюджету робити і на ліфти будемо виділяти, також частка повинна бути ще, можливо, і на тротуари. Тобто дороги у нас є пріоритетом, і я думаю, що отака проблема, яка існує кожен рік, вона виникає на тих дорогах, де ми не зробили капітальний ремонт. Останні новини, скажімо так, зі столиці, де говорять про те, що суми на межі червоної зони щодо захворювання на коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день ви також на парадній нараді на початку тижня заборонили проведення масових заходів на Масляну. Яка ситуація в місті і чого все ж таки чекати? Ну, давайте так. От я вам хочу сказати статистику за 3 дні. Ну, давайте так, за 4 дні там. От я скажу, 115, 59, 67. Хоча на минулому тижні у нас було 15, 20, тобто у нас зійде збільшення. От, ну, зрозуміло, на сьогодні плюс 7 по кількості захворюваних. Ну, я думаю, розумію, що, можливо, із-за свят просто ще не всі зробили аналізи. Я думаю, що не можна судити по цьому одному дню. Хоча ми тримаємо ситуацію, можу сказати, під контролем, в якому плані. У нас є вільні ліжка. Це те, чого сьогодні немає в Івано-Франківському, в Чернівцях. Ми повинні зберегти ситуацію на тому рівні, щоб у нас не було великого спалаху. Чому? Тому що повертатися в ситуацію по Івано-Франківську нам не можна, тому що у них величезні проблеми. І не тому, що не вистачає ліжок, а не вистачає ліжок з киснем. І те, що ми сьогодні, у них сьогодні кисень в балонах, у нас в кріостанціях. Але я все одно не хочу повертатися до цього. Ми забезпечуємо всіх киснем, але я не хочу, щоб у нас це відбувалося. І, вибачте, я буду забороняти сьогодні проводити масові заходи. Я хочу, щоб ми не вчилися на своїх помилках.
давайте будемо дивитися, і кожен повинен за собою дивитися. Я не хочу, щоб у нас була така ситуація, але у нас 1138 зараз хворих. В лікарні у нас 91 особа, в п'ятій лікарні 32 хворих, в четвертій лікарні у нас сьогодні вільних ліжок 84. Ще на минулому тижні їх було більше 100. Якщо тенденція далі буде така йти, що кількість ліжок буде зменшуватися, а це всі ліжка, 84, вони всі з киснем, ситуація буде складна. Я не думаю про проблеми, я не думаю про труднощі, а я думаю про здоров'я людей. Тому ми будемо намагатися профілактикою, контролем, донесенням інформації, обмеженнями доводити до того, щоб ми не чули від Кабінету міністрів, як це було сьогодні озвучено, що Сумська область, вибачаюсь, може потрапити в числі 9 областей в червону зону. Головна мета – не допустити того, щоб багато людей хворіло. Ми вам дякуємо за розмову, всім бажаємо здоров'я. Нагадуємо, що сьогодні в програмі «Влада сумчанам» ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.